І ви знаєте, болівальники були праві. Саме в ті ворота, до яких всі сходилися і будуть пробивати футболісти. Наполі буде першим. Пробивати її до м'яча одразу ж підходить Кавані. Едінсон Кавані. Найкращий бомбардир команди в серії А. 14 голів. Перший удар в Наполі. Розбігається Кавані. Удар забиває. 1-0. Наполі веде в рахунку. Точно поклав м'яч у кут. Розвів голкіпера м'яч по різних кутах. Наполі відкриває рахунок у цій серії. Едінсон Кавані. Черга Моргана де Сантіса. Самуель Етоо. Самуель Етоо. Одразу ж найкращий бомбардир вже у складі Інтер підходить. Стадіон весь на ногах. Величенький розбіг. Етоо робить паузу і кладе м'яч у сітку 1-1. Самуель Етоо так само шансів Де Сантісу не залишає. Перехитрив він Де Сантіса. Той занадто рано завалився. Ну, завдяки, можливо, цій паузі невеличкій. 1-1. Нерви в Етоо міцні. Подивимося, що з Хамшиком. Принаймні, вже зовнішній вигляд повинен злякати Луко Кастелаці. Хамшик. Удар. І 2-1. Забиває Словак. Забиває Хамшик, який не зробив, не переграв Кастелаці в основний час. Втратив тоді чудову нагоду. Ну, а зараз також не залишає ніяких шансів. 2-1. Наполі попереду. Камбіасо. Багато ще згадують сльози Естебана Камбіасо після його незабитого пенальті в чвертьфіналі Чемпіонату світу 2006 року. Аргентина-Німеччина. Напевно, поборов собі цей страх, поборов собі сам себе Естебан Камбіасо і забиває. 2-2. Камбіасо зрівнює рахунок, чітко все виконав. Також поки що голкіпери шансів немає. Ну, в цій ситуації Камбіасо взагалі ідеально пробив. Не сильно, але прямісінько в куточок. 2-2. І до м'яча підходить Лавесі. Почали з форвардів в Наполі. Б'ють нападники. Лавесі. Багато він сьогодні бігав. Багато напружував оборону суперника. Скільки ж в нього сил залишилось. Лавесі. Удар вище! М'яч летить над поперечиною. Лавесі не влучає ворота. Шанс у Інтера. Рахунок 2-2 залишається. Ну, завжди так буває, що футболіст, який протягом матчу, начебто, був найкращий момент і створював, а потім вирішальний момент свою команду і підводить. Як не згадати Роберто Баджо, який втягнув за вуха Італію в фінал Чемпіонату світу 94-го, а потім останні надії і поховав. Удар у Інтера! 2-3! Забиває Горан Пандєв. Горан Пандєв виводить команду Леонардо вперед в серії післяматчевих пенальті. І вгадав уже цього разу Де Сантіс, але не зміг дотягнутися до м'яча. Ну, як переживає Лавесі. Але ще є два удари. Пробили лише по три, ще є дві можливості. Цуніга до м'яча підходить. Цуніга пробиває Кастелаці! М'яч у сітці! Але який неймовірний! Який неймовірний був цей удар, як м'яч закотився підступно прямо під спиною у Луки Кастелаці. Вже відбив він цей удар, здавалося б. І по-зрадницьки ось цей м'яч закочується за лінію воріт.
От під руками пролетів Цуніга. Забиває свій удар. 3-3. Але в Інтера на удар більше. Тіаго Мота. Бразилець Мота. Ну, розігнався Мота. Розбігається. Удар! Десантіс не парирує. 3-4. 3-4. Інтер знову попереду. Мота чітко кладе м'яч у кут. Десантіс. Десантіс згадав, але так само, як і Касталаці. Буквально трішки йому не вистачить. Ну що ж, якщо Наполі зараз не забуває, то Інтер проходить далі, проходить до півфіналу. Якщо забуває Єбда, то у Інтернаціонала ще буде один удар, ще буде один шанс. Асан Єбда розбігається, та ви що, подивіться просто на цей черпачок. Несподівано, ви знаєте, дуже несподівано, Єбда по-знущальному відправляє м'яч у сітку воріт. Дуже міцні нерви у цього алжирця, але великі майстри лише здатні на таке. Андреа Пірло, Франческо Тотті. Не будемо вже згадувати легендарного опонента, який все це почав. І останній удар. 4-4. Може він бути останнім, а може і не бути останнім. Києво повинен забити. І тоді Інтер в півфіналі. Розбігається Києво. Інтер проходить до півфіналу. 5-4. Інтернаціонали виграє цей поєдинок серії після матчових пенальті. Дійсний володар Копа Італія. Команда Леонардо. Інтер проходить до півфіналу. Ну і 50 тисяч вболівальників на Сан-Пауло дякують, аплодують Наполі за хороший дуже поєдинок. З такою грою Наполі може дійсно скласти серйозну конкуренцію Інтеру і Мілану в боротьбі за Скудетто. Але, принаймні, в цьому сезоні Наполі з одного турніру ще вибув. Залишаються два турніри, а Інтер, попри всю критику, попри всю гру, продовжує боротьбу на всіх трьох фронтах. Серія А, Копа Італія і в Лізі Чемпіонів. Ну що ж, Лавесі вирішальний промах. Інтер забиває всі свої удари. І таким чином завтра дізнається команда Леонардо свого опонента. Нагадаю, на каналі Футбол 21.40 матч Ювентус-Рома.